Продовжимо ранок вдома на Львівщині. Дружина військового, мати двох дітей, відкрила спортзал. У ньому проходять реабілітацію військові та займається молодь. Насправді, розпочати бізнес під час війни – це потребує неабиякої мужності. Свою рішучість героїня пояснює дуже просто, що треба жити зараз, тут, адже… Чи буде завтра, невідомо. Складно сказати, що це взагалі, песимізм чи оптимізм? Я би сказав, магічний реалізм. Далі про магію української незламності в дії. На Львівщині в маленькому містечку Броди дружина кадрового військового отримала грант на 500 000 гривень і відкрила тренажерну залу, де можна проходити реабілітацію. Наш тренажерний зал – це була така спільна мрія, і фактично робота саме в залі, її завжди достатньо, вона відволікає, вона допомагає трошечки замінити оті тривожні думки на якісь думки по роботі, і мені так спокійніше навіть. Віта Герасимчук виховує двох дітей, опікується сімейним бізнесом і невпинно працює над його розширенням. Поки чоловік захищає країну, жінка тримає тил і не падає духом. Починаючи з 2014 року, він періодично в ротаціях на сході. Тобто тоді це було АТО, зараз після повномасштабного це вже є війна. Ротації по-різному проходять, інколи місяць, інколи декілька тижнів, в міру того, що просто в них дуже небезпечна професія. Тому майже дома нема. Про власний бізнес родина мріяла давно. Ідей було багато, але хотілося, щоб їхня справа приносила користь людям. Спершу планували створити простір для розвитку дітей, але зупинилися на ідеї спортзали. Повномасштабне вторгнення не стало на заваді, навпаки, підштовхнуло до активних дій. Появляється це таке поняття, що завтра може не бути. І якщо ти не попробуєш, не встигнеш, ти потім можеш просто жаліти півжиття, що ти не спробував. Гроші для відкриття власної справи дали рідні. Спортзала запрацювала для відвідувачів вже за 3 місяці з мінімально необхідною кількістю тренажерів. Віта взяла на себе майже всі обов'язки, а чоловік допомагав між бойовими завданнями. Чоловік, як приїздить додому, він дійсно багато часу тут проводить, бо на ньому лежить місія оце подивитися до кожного тренажера, підкрутити, змастити, зрегулювати. Тобто то все його, він тим займається, він це любить. Жінка дуже раділа, коли до спортзали почала приходити молодь, яка веде здоровий спосіб життя. Але вже в перші місяці роботи стало зрозуміло, що інвентарю не вистачає. Тоді Віта подала заявку на грант для ветеранів АТО та членів їхніх сімей. Не можу сказати, що було дуже важко, бо вдячна дійсно і спеціалістам з центру зайнятості. Вони дійсно помогли і з бізнес-планом, і зорієнтували, що, як, куди, і підтримували дуже сильно. Розвиток справи родина отримала майже 500 000. За ці гроші закупили нові тренажери і почали розвивати реабілітаційний напрямок. Ця ідея виникла спільно з нашою масажисткою. В неї є освіта медична, освіта реабілітолога якраз. І окрім того, вона проходить дуже багато різноманітних курсів. І, напевно, все-таки зважаючи на те, що зараз відбувається, а зараз війна в нас, ми прекрасно всі розуміємо, що воно буде потрібно. Це кабінет нашої Уляни. Вона в нас і масажист, і мануальний терапевт, і реабілітолог. Саме в цьому кабінеті розпочинається реабілітація, це консультація, огляд, а далі з Уляною вже клієнти переходять на безпосереднє тренування в зал. За рік роботи подружжю підприємців вдалося досягти чималих успіхів. Серед постійних клієнтів – місцева молодь, а також військові, яким потрібна реабілітація.